У НАК «Нафтогаз України» тим часом оцінили воєнні збитки. За підрахунками компанії, фінансові втрати перевищують 1 мільярд доларів через пошкоджену чи зруйновану інфраструктуру. За словами голови правління «Нафтогазу» Олексія Чернишова, одне з найбільших руйнувань – це знищений резервуарний парк Шебелинського нафтопереробного заводу. Власне, чималий відсоток ушкоджених об'єктів розташовані саме на Харківщині, яка потерпає від обстрілів із початку повномасштабної війни. Так само підприємство безповоротно продовжує втрачати працівників як на фронті, так і під час виконання робіт. На Сумщині волонтери організували фабрику добра та відпочинку, де переселенці проходять психологічну реабілітацію. Організатори проєкту – Охтирська міська бібліотека та представники місцевого відділення Червоного Хреста – кажуть, що мистецькі заходи, тренінги та заняття в клубах релаксу безкоштовні. Подробиці в матеріалі моїх колег. За словами директорки бібліотеки Наталії Журавель, проєкт розрахований на півроку з правом пролонгації. Наразі участь у ньому вже взяли понад 5 тисячі містян різних вікових категорій. Ці заходи абсолютно безкоштовні для мешканців громади. Матеріали, які ми використовуємо на майстер-класах, також безкоштовні, бо це надали нам в рамках програми «Браво» наші грантодавці, тобто безпосередньо товариство Червоного Хреста України. І таким чином у нас відбувається проєкт. Наші містяни задоволені і дуже багато гарних відгуків. І діти залюбки ходять. Загалом на реалізацію проєкту було виділено 200 тисяч гривень. І запрошені фахівці, які працюють як з дітьми, так і з дорослими. Фахівці, які залучені до цієї програми, це різного направлення. Це для дітей, для дорослих, для ВПО. У нас працює психолог, у нас працює юрист, який надає різну інформацію, яку потребує населення. Нещодавно у фабриці добра з'явились і заняття з йоги, за допомогою яких люди можуть зміцнити ментальне здоров'я. Ми, як волонтери Червоного Хреста, вирішили відновити заняття йогою. Я знаю багато людей, для яких це також важливо, як і для мене. Я не професійний інструктор з йоги. Я сама займаюсь. У мене було багато вчителів. Не тільки в Охтирці. Я внутрішньопереміщена особа з Харкова. Так, величенький багаж знань, яким хочеться поділитися і хочеться підтримати людей, які також прагнуть бути здоровими фізично, здоровими психологічно. Охтирчанки вважають, що заняття на фабриці добра і відпочинку є чудовою нагодою для того, щоб позбутися негативних емоцій через війну. Ми дуже часто швидко все робимо. І я, наприклад, прийшла чого сюди, тому що мені потрібно трішечки заспокоїтися, тому що бурхливість у ці емоції постійно там вирує в житті. І інколи потрібно приземлитися, так, Юленка, заспокійся і трішечки потрібно подумати, подихати. Організатори фабрики добра та відпочинку кажуть, що список занять та майстер-класів постійно збільшується, а отже кількість нових спеціалістів у проєкті також зростає. Валентина Нечитайло, Андрій Молот, новини «Правда тут».